Застосовували електрошокер, били та знущалися. Колишній політв'язень Володимир Балух розповів, яких тортур зазнав від російських тюремників. Каже, найжорстокіше з ним поводилися після етапування у СІЗО міста Тверь. Що довелося пережити екс-бранцю Кремля та як себе почуває нині Володимир Балух, розкаже Вікторія Козуб. Був избит, только в лицо по этим. Их там было много, их там было человек 10, 8 минимум. Кто именно бил, потому что били сзади, в область печени, в область почек, по голове. Я находился лицом к стене, в растянутом, до дикой физической боли, в растянутом положении ноги. Лицом к стене, ноги растянуты вот так вот практично на шпагаті. Це відео вперше демонструють журналістам. Колишній політв'язень Володимир Балух розповідає, яких тортур зазнав у російських в'язницях. Каже, били по печінці, ногах, голові. Близько 150 разів застосовували електрошокер. Це були пытки з угрозами сексуального надругательства, избиение, наволочка на голову, поливание водой, битье по всем частям тела, шокер, электрошокер, битье по пяткам, по ногам. И угроза сексуального насилия, когда шокер засовывают в анальне отверстие. Та найголовніше, принижували та знущалися над екс-бранцем вже після того, як незаконний вирок набрав чинності, каже адвокат Володимира Балуха Дмитро Дінзе. Стверджує, незважаючи на тортури у російських застінках, його підзахисний завжди боровся за свої права. С Володей было достаточно просто работать, потому что он всегда слушал, что мы ему говорим, что мы ему советуем. Но и в то же самое время тяжело достаточно, потому что Володя всегда был против системы. Не случайно его перевели с полуострова, потому что он, честно говоря, как сами сотрудники ФСИНа говорили, что Володя нас здесь достал, он постоянно что-то требует, постоянно что-то хочет, постоянно просит соблюдать его права. Аби Володимир Балух не зламався у російських застінках, його підтримували морально. Духовним наставником колишнього обранця Кремля став архієпископ Климент. Каже, у якості священнослужителя йому забороняли з'являтися у в'язниці. Та найстрашнішим виявилося інше. От саме страшно було приїхати після суду до мами Володі, сказати, що мама вже не побачить свого сина певний час. Бо казати, що ваша дитина залишиться живою, що все буде добре, це дуже велика відповідальність. Бо знаючи, як ламають, як вбивають, як катують, треба було самому вірити в це. І лише давати надію і батькам, бо батьки не мали права зламатися. Перебуваючи в російському ув'язненні, Володимир Балух отримував чимало листів зі словами підтримки. Нині колишній політбранець скаржиться на здоров'я. Каже, постійно болить голова та суглоби. Запас міцності виявився досить такий суттєвий, тобто до якихось критичних речей не дійшло. Є певні проблеми, вони вирішуються. Це буде тривалий процес, він не закінчиться перебуванням зараз в Феофанії, але бачите, як я виглядаю, так я себе і почуваю. А ще, розповідає, через окупаційну владу до Криму повертатися не збирається. Надалі житиме та працюватиме у Києві. Однак на окупованому півострові залишилася його родина. Її планує перевезти до столиці по першій можливості. А от своє затримання Володимир Балух вважає необґрунтованим. Тому, аби відстояти власні права, колишній політбранець судитиметься із Російською Федерацією у Європейському суді з прав людини. Вікторія Козуб, Василь Сініцин, Заман, АТР.